No. Самый лучший спорт. Ну все, куда вы? Нет, не знаю. Разом з цим я звичайно радив вибачити. Хтось вважав, що він знав багато перед тим, як зачитати наказ, я ще. Як майбутнього колегу по нашому. З відзнакою гасок. Я повна емоцій і переживання, оскільки це такий важливий день для мене. Я закінчила і все дуже приємно. Приємно, що прийшли мої друзі, що всі підтримують і вітають мене з таким прекрасним днем. Цілуємо, любимо всіх викладачів, бажаємо здоров'я, натхнення, терпіння, хороших студентів і процвітання Альма-Матер. Музика.